Зараз ми говоримо про ті потреби, які є. Не все знаходиться в зоні відповідальності Верховної Ради, в першу чергу. Те, що ми можемо робити в межах бюджету. Інше питання, те, що піднімалося щодо борщу і наших вишиванок білою по білому, я думаю, що це можна буде проговорити і з міністром. Я впевнений, що колеги підтримають, і міністерство так само. І килимарство. І килимарство.